Доброго дня, я Бенцак Роман Олегович, я представник Вінницької федерації військово-спортивного хортингу. Сьогодні ми присутствуємо на змаганнях, організованим військово-патріотичним клубом «Буревітер» по правилам військово-спортивного хортингу. Військово-спортивний хортинг – це є новонароджена організація, яка займається військово-патріотичним вихованням молоді для сприяння для служби Збройних сил України. Також на даному заході знаходиться дуже багато представників з областей, з різних областей України, а саме з Вінницької, з Вінницької, Кременчуга міста, з Київської, Хмельницької та інших областей. Військово-спортивний хортинг займається також різними організаційними питаннями по організації різних змагань. Планується, щоб це став національний вид спорту. Ну, точно.